цю середу ми збираємося презентувати цей законопроект до другого читання. І відповідно просимо вас, Андрій Володимирович, на наступний тиждень включити його до розгляду по суті в другому читанні та прийняти його як закон. Ми збалансували повністю всі поправки. Я надіюсь, що у нас буде підтримка в залі, і надіюсь, що ми досить швидко, за декілька годин, можемо його пройти. Прошу вас взяти це на контроль. В середу ми його приймаємо вже для залу. Наступне питання, яке я хотів би звернути увагу. В даний момент реєструються 3 законопроекти, вони мають технічний характер, але надзвичайно важливі. За 3,5 роки ми прийняли величезний пакет законів, які регламентують різні аспекти життєдіяльності в зв'язку з проведенням АТО. В зв'язку з тим, що президент ввів операцію особливих сил, то у нас АТО закрито. А в законодавстві у нас є пільги як соціальні військовослужбовцям, так і пільги при розмитненні державного оборонного замовлення під час АТО. В 3 законопроекти, саме податковий, митний і бюджет, вноситься одна фраза «та під час проведення операції об'єднаних сил». Я ще раз звертаю, нічого не міняється в законодавстві, крім того, що через кому вноситься операції об'єднаних сил. В даний момент вони реєструються, я надіюся, що профільний комітет пані Южаніна його розглянуть завтра зранку, щоб ми його завтра проголосували за основу та в цілому.